чого ж ти, дубе, на яр похилився? Ой, чого ж, козаче, не спиш, зажурився? Воловодюк Володимир Володимирович народився 20 травня 1968 року в місті Могилів-Подільський Вінницької області в сім'ї військовослужбовця. В 1972 році батька переводять по службі у Вінницю. З того часу сім'я проживає в обласному центрі. В 1985 році майже навідмінно закінчив середню школу номер 25. Здобув 2 вищих освіти – інженера-механіка та магістра менеджменту організацій. Служив в армії. Він був дуже відповідальний такий. Захищав слабих завжди. Ніколи не ліз в драку в якусь. Вот его детские годы. Это он все с братиком, с младшим. Занимался спортом с детства. Очень серьезный был. Даже чрезмерно серьезный. Ну и все, учился очень хорошо. Вот благодарности и родителям, похвальные листы. Вот его в школе. Целый ряд похвальных листов от учителей, благодаря Владимира Ивановича отца его и Раису Сергеевну, то есть меня. Вот его табеля все, ну почти все пятерки. В общем, очень, очень ответственный мальчик был. Это его студенческие годы. Вот он, вот он. Вот это все его военное. Вот. Я прихильник здорового і тверезого способу життя. Життя без дурних звичок. Все починається з чистоти. З чистоти тіла, з чистоти думок, з чистоти слів. Люблю вставати вранці, зустрічати схід сонця, виходити на двір, звертатись до Бога. Роблю зарядку, приймаю душ. Якщо починаєш день, то відчуваєш наснагу, силу і цілий день ходиш бадьорий і з гарним настроєм. Також я займаюся йогою і роблю різні асани для того, щоб підтримувати своє тіло в такому гарному тонусі. Дуже люблю подорожувати Україною, різними уточками нашої області, інших областей. І завжди милуюсь тим, наскільки прекрасна в нас країна, наскільки вона багата. Я знаю здесь, з 90-х років. В цих же роках він заснував козацький полк імені Івана Богуна. Тоді на той час козацтво взагалі, як такого, навіть і тільки в книжечках написано було. Він, можна сказати, один з перших вложив фінансові свої ж гроші на основу цього питання, організував хлопців. З дитинства люди знали, хто вони є на самому ділі, з якого вони роду прийшли. Діти дуже його поважають і люблять. Тому що він справді є їх як батьком для них. Тому що це наш старший наставник. Буваючи в різних куточках України, ми досліджуємо історію, нашу славну минувщину, пов'язану з подіями козацтва та іншими періодами. Отже, нещодавно мені вдалося відвідати Уладів у селищі, де за нашою версією, ймовірно, знаходиться поховання Івана Богуна. Це питання, яке потребує дуже серйозного наукового дослідження, і це, певно, буде сенсація в тому, що ми знаємо про цього видатного людину і про те, як закінчилося його життя. Один з принципів, яких сповідували КЗІ, і я сьогодні продовжую наслідувати, це те, що треба жити з любов'ю, міцно тримаючи шаблю в руках. Володимир Володимирович дуже принципова людина. Саме через це він протягом 15 років себе знаходив в громадській діяльності. Він і очолює громадську організацію, він завжди приймає участь в різноманітних громадських проєктах. Але основне, він має відвагу в тих місцях, де є справедливість, боротися з цим. Він приймав участь в Майдані самоактивно. Можна сказати, що він закинув свій матеріальний інтерес, перейшов на громадську діяльність. У нього і бізнес є, він бізнесмен. Він це питання іменно козацтва, громади, людей, він поставив вище матеріальний план. Саме такі люди мають йти до політики, саме такі люди можуть врятувати нашу Україну і відновити її, зробити її процвітаючою. Доброго дня. Дай Боже здоров'я, Лічка, дай Боже здоров'я. Благословіть очі на добру справу. Бог благословить в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Якщо добра душа, до людей гарно відноситися, і люди будуть підтримувати, і всі справи будуть, як казати, в наших руках. А Господь допоможе. Щиро дякую очі. Так що, Господи, дай Боже здоров'я і спокій. Із 97-го року Володимир Воловодюк – активний учасник козацького руху. З 99-го – отаман краєвого товариства «Вінницький козацький полк» імені Івана Богуна. Провідними напрямками громадської діяльності є патріотичне виховання дітей та молоді, відродження українських традицій, розбудова громадянського суспільства. Серед проєктів, що реалізуються, варто зазначити військово-патріотичну гру «Сокіл Джура», фестиваль звичаєвої культури «Живий вогонь», козацькі таборування, активний учасник громадсько-політичного життя Вінниччини та України, майданів 2004, 2013 та 2014 років. У 2004 році я зі своїм компаньйоном заснував товариство «Подільська Січ». Наше підприємство займається збором та утилізацією відходів вторинної сировини. Це макулатура, пласти евапляж, відходи села тощо. Ми щомісяця збираємо та вивозимо на переробку понад 500 тонн різного роду відходів. Тим самим ми очищаємо нашу землю, наше місто, наші вулиці від сміття. Що підприємство вже 14 років працює, що він дає нам роботу. А робота, ви знаєте, що зараз таке. Так як керівник, він не ставить нам конкретні цілі, ставить завдання. Ви повинні зробити те-то. Все, ми його слухаємо, тому що це наш начальник. І він доцільні вносить пропозиції. Все, що можна відсортувати вторинну сировину, я складаю от цей ошик. І от він збирається, тут збирається. Після того він набрався повнесень і беруться звичайні паєти, і в один паєт йдуть один вид сировини, інший вид – це жестяні бляшанки, ось паєти так само, третій вид. Складається і здається на пункт прийому, це займає зовсім мало часу, просто і культурно поводитися з сміттям, з відходами. Можна оцінити роботу керівника, подивившись на його підприємство. Є в нас душові, є в нас роздягальня, є в нас кімната прийому пищі. Це що стосується побуту. Відносно стабільна, навіть можна сказати, по Вінниці хороша зарплата. Всі ці речі, якби, вони і характеризують мого керівника. Ми зараз працюємо с многими школами, детишек приучаем к тому, что бутылочку пластмассовую нужно кинуть не в урну, а в специальный контейнер. А дети, в свою очередь, на удивление всем, неожиданно это было для всех, приучают своих родителей. приватна власність, нерухомість – квартира, автомобіль Nissan X-Trail, бізнес – співвласник товариства «Подільська Січ», захоплення – туризм, спорт – кандидат в майстри спорту по боротьбі дзюдо, веде здоровий спосіб життя, улюблене місце відпочинку – садок вишневий біля хати. Музика – Віктор Цой, кіно, Юрій Шевчук, ДДТ, Святослав Вакарчук, Океан Ельзи, натхненники – Іван Богун, Іван Франко, Тарас Шевченко, Григорій Сковорода, віросповідування, православ'я, життєве кредо, життя прекрасне, діти – 20-річний син Сергій. Пан Володимир є меценатом. І хто, ви думаєте, подарував для Асоціації пенсіонерів Поділля перший музикальний інструмент, то саме це був Володимир Воловодюк. Володимир Володимирович Воловодюк є членом громадської організації «Тверезо-Вінниця». Є такою людиною, саме тверезою людиною, яка тверезо може мислити. І як підприємець допомагає нашій громадській організації в різних наших заходах, підтримує її фінансово. Знаю Володимира Володимировича Воловодюка понад 20 років, як людину, яка переймається природоохоронними справами, природоохоронною діяльністю, еколого-виховною діяльністю. Він дуже толерантний до різних людей, які на його шляху перебувають. Наприклад, мій народний хоровий колектив «Осінні барви», він допомагає як організацією наших виступів, так і матеріально. Народний контроль я знаю декілька років, і в кожній області його знають і поважають люди. І сьогодні треба чесно визнати, влада паралізована байдужістю до людей. Параліч можна вилікувати або, якщо хочете, навіть викоренити, тільки діючи, тільки притягуючи влади до відповідальності. Громадський рух «Народний контроль» – а це, я вважаю, на сьогоднішній день максимальна кількість людей, які хочуть взяти на себе відповідальність. Це громадські діячі, це волонтери, це учасники АТО, це всі люди, які і без мандатів, і без партійності, і без нічого, так починаючи ще з Майдану і до Майдану, навіть довели, наскільки вони можуть бути ефективними. Будь-яку владу повинен контролювати народ. І тому, коли з'явилась партія «Народний контроль», яка в основі своїй займається саме цією діяльністю і використовує в цьому медійний підхід, і тому я вирішив приєднатися до лав цієї партії. Разом ми зможемо зробити більше. Ми об'єднали тих, кому довіряють люди, хто проявив себе справами і принциповою позицією життєвою. І тому ми разом сьогодні працюємо задля блага нашого суспільства, задля змін, які сьогодні потрібні всім нам. Команда «Народного контролю» в місті Вінниці, вона чітка, злагоджена, дружня. Вона йде до влади для того, щоб дійсно змінити систему. Он весь в политике почему-то. Это для него главное, не бизнес ему, ничего. Главное – политика. Он хочет очень изменить, улучшить жизнь людей. Как пенсионеров, так и молодежи. Дать рабочие места. Вот. И его очень цикавит и интересует это все. Я думаю, что получится. Я думаю, что получится, потому что он очень стремится к этому. Очень стремится. Боляче спостерігати те, що сьогодні відбувається з нашою країною. Але я оптиміст і свято вірю в наше світле майбутнє. І хто б там що і де не говорив, а згине зло і правда переможе. Отже, роблю все для того, щоб країна змінювалась, змінювалась я і життя, і ми жили в сильній, соборній, щасливій країні. Гей, летиш, мій козаче!